Зараз проходять монтажні роботи по встановленню комплекту звукового обладнання у міському будинку культури, яке було придбано за кошти міської ради. І першою ластівочкою вже під час проби цієї апаратури буде завтра в п'ятницю концерт нашого гостя з Верхньої Австрії Мартіна Віттіпшлагера. Це акордеоніст, лауреат міжнародних конкурсів. Зараз він викладач дитячих шкіл музичних там у Верхній Австрії. Запрошуємо всіх, звичайно, виноградівців, адже саме цим концертом ми продовжуємо роботу проєкту «Прояви себе», де надаємо можливість всім без винятку бажаючим виступити як на сцені, а хто десь не має змоги проявити свої артистичні здібності, того прийти в зал і підтримати тих, хто буде на сцені. Є домовленість попередня з деякими підприємцями міста і району про заохочення, мотивацію, бажання бажаючих проявити себе, показати своє вміння, чи то в танці, чи то в грі на музичних інструментах, чи в декламуванні вірша, чи в інших оригінальному жанрі, тобто в будь-яких жанрах мистецтва. Ми запрошуємо всіх і будь-кого на сцену.